Одеському національному медичному університеті розпочалась вступна кампанія. Прийом документів здійснюється за спеціальностями: 222 – медицина, 221 – стоматологія, 226 – фармація, промислова фармація. Та ґрунтуються як на базі повної загальної середньої освіти, так і на основі диплому молодшого спеціаліста, молодшого фахового бакалавру, який відповідає 5-му рівню національної рамки кваліфікації. Заяви приймаються як у звичайному для певної категорії абітурієнтів, так і в електронному вигляді. Відповідно до порядку прийому до вищих навчальних закладів України у 2023 році, змін до них, які вийшли ще недавно і були затверджені зміни до правил прийому, з 19 липня у всі вищі навчальні заклади України розпочалося подання заяв. В основному в електронному вигляді. Так, є певна категорія осіб, які мають право подавати в паперовому вигляді. Вони визначені як в порядку прийому, так і зазвичай в правилах прийому до нашого університету. Подання заяв на базі повної загальної середньої освіти і диплому молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра буде проводитись з 19 до 31 липня. Надання рекомендації до зарахування на місця за державним замовленням відбудеться не пізніше 5 серпня. Вступники, які будуть рекомендовані до зарахування на місця за державним замовленням, в тому числі і за квотами першої і другої, повинні виконати вимоги щодо зарахування до 8 серпня. А не пізніше 10 числа буде виданий наказ про зарахування на місця за кошти державного бюджету та рекомендація до зарахування на місця за кошти фізичних і юридичних осіб. Я хочу зазначити, що нашим університетом проводиться набір на спеціальності медицина на базі диплому бакалавра за спеціальністю 223 медсестринства тільки за кошти фізичних та юридичних осіб. Для цього вступники повинні надати нам сертифікат ЄВІ цього року, тобто єдиного вступного іспиту з іноземною мовою, та пройти фахове вступне випробування в нашому університеті для вступу на ці місця. Подання заяв цих вступників розпочнеться 30 липня і продовжиться до 21 серпня. Рекомендації щодо зарахування очікуються 30 числа, а саме зарахування відбудеться 4 вересня. Також в ОНМЕДу проводиться набір на спеціальність 073 – менеджмент на базі диплому бакалавра по управлінню та адмініструванню. Для вступу абітурієнти повинні надати сертифікат ЄВІ 2023 року та сертифікат ЄФВВ – єдиного фахового вступного випробування, теж 2023 року. Крім цього, ми проводимо набір в цьому році на спеціальність фармація, промислова фармація на базі диплому магістра або спеціаліста галузі знань 22 охорона здоров'я. Для цього вступники на їх вибір, хочу зазначити, як на денну, так і заочну форму навчання. Для цього вступники на їх вибір можуть надати нам сертифікат ЄВІ 23-го року або скласти співбесіду з іноземною мовою в нашому університеті та скласти вступне випробування в нашому університеті. Крім цього, ми проводимо набір на базі будь-якого диплому магістра на спеціальність 073 менеджмент, як денна, так і заочна форма навчання. Для цього вступники теж на їх вибір можуть або надати нам сертифікати ЄВІ ЄФВ 23-го року, або скласти відповідно в нашому університеті на їх вибір співбесіду з іноземної мови, або фаховий іспит з управління адміністрування в нашому університеті. Вступ до омріяного університету для багатьох – це ще й велике хвилювання. Адже окрім звичних непокоїв, що притаманні абітурієнтів всіх часів, додаються і тривоги та безсонні ночі через країну-агресорку, яка кілька днів поспіль тероризує наше місто. Втім, коли мова йде про мрію, стати здобувачем вищої освіти ОНМЕДУ – безсилий будь-який ворог. Одеситка Олександра разом з матір'ю та молодшими сестричкою та братом через війну була вимушена виїхати за кордон.
але повернулися звідти, аби здійснити своє бажання – вступити до Одеського національного медичного університету. Бо, як каже дівчина, наші лікарі – найкращі у світі. Ще з дитинства я вирішила стати лікарем, тому що вся лінія по батьку, вони всі лікарі. Ну і я для себе зрозуміла, що мені потрібно продовжувати цю лікарняну династію. Тому зараз я знаходжусь в Одеському національному медичному університеті та подаю документи на стоматологію. Хоча процедура прийому документів відбувається в електронному вигляді, багато абітурієнтів приходять, аби поспілкуватися з представниками приймальної комісії. Спеціально для таких випадків тут обладнано куточок вступника. Задля створення комфортних умов для абітурієнтів з ними також працюють студенти ОНМЕДУ. Я працюю вже другий рік, і приймальна комісія завжди готова відповісти на всі запитання. Для цього навіть існує наша гаряча лінія. Також ми завжди йдемо на зустріч, ми допомагаємо, відповідаємо на всі питання. Навіть якщо у вас немає якоїсь довідки, ви можете донести її потім. Ми відповідаємо на всі питання щодо вступу, навчання. Даємо підтримку, щоб не було хвилювань у молодих абітурієнтів та їх батьків, тому що процес вступу дуже хвилюючий для взагалі сім'ї і особливо дитини, яка закінчує школу і вступає в доросле життя. Наш медичний заклад – один з найкращих в Україні в цілому. Я не боюся цього казати, бо в нас дуже сильна основа для навчання. У нас дуже багато кафедр різного профілю. Вони по-різному навчаються. У всіх є свої якісь переваги, які видають фізичні. Тобто у нас є практика. Зараз у нас був хоча б онлайн, але все ж таки у нас є дуже велика анатомка. Наш музей – один з найбільших у Європі. І він постійно оновлюється, працюють лаборанти. Є кафедра мікробіології, коли на науку постійно ставляться якісь експерименти, посіви і так далі. І в цьому їх часть студентів. Це не стоїть як просто прикраси, типу, дивіться і все. Ви можете самі це спробувати в нас. Тому я вважаю, що саме вчитися в ОНМЕДУ – це перевага не тільки над університетом Одеси, а й взагалі України. Приймальна комісія працює щоденно з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 16 години вечора за адресою вулиця Ольгіївська, 13. Будь-яку інформацію щодо вступу до Одеського національного медичного університету можна отримати також за телефоном гарячої лінії 048 723 35 67.